Спонсор показу. Історія у пляшці. У селі Переходи Чортківської громади виникла пожежа приватного будинку. На місці надзвичайної події працювали вогнеборці. Полум'я пошкодило облицювання стін та стелі на площі 10 квадратних метрів, пральну машинку, електробойлер. Чому виникла пожежа, наразі невідомо. Під час гасіння врятовано дану житлову будівлю. На Тернопільщині жінка звинувачувала сусіда у крадіжці. Працівникам поліції жителька Козівської громади розповіла, що у перші дні повномасштабного вторгнення зібрала усі зароблені гроші та дорогоцінні прикраси, закрила їх у скляні банки та закупала на території власного домогосподарства. Додому вона повернулася через півтора року і пішла викопувати скарби. Проте їх на місці не було. Жінка вирішила, що її сховок знайшов сусід, оскільки має металошукач. І саме тому написала заяву в поліцію. Пенсіонер усе заперечував. Під час розслідування оперативники вирішили ще раз перевірити територію, перекупавши її. Як результат, віднайшли усі сховані банки з грошима та коштовностями. Як з'ясувалося, жінка, закопуючи заощадження, не запам'ятала їх точного місця. Кримінальне провадження у цій справі слідчі закрили. На Тернопільщині через службову недбалість судитимуть інженера технагляду. В обласній прокуратурі зазначають, чоловік неналежно здійснював технічний нагляд за реконструкцією спортмайданчика навчального закладу у Підволочиську. За даними слідства, підприємець допустив виконання підрядником робіт, не передбачених договором та проєктною документацією, на понад 340 тисяч гривень. Натомість залишились невиконаними заплановані договором ремонти. Розслідування у цій справі завершено. Увага! Співробітники Тернопільської райуправління поліції встановлюють особу жінки, яка викрала товар з магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Камера відеоспостереження зафіксувала момент вчинення протиправного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукувану, телефонуйте за номерами в Тернополі 27 11 70 067 283 99 70 або на лінію 102. Спонсор показу. Історія у пляшці.